У Тернополі розробляють інвестиційну карту. Це одна із складових загальної електронної карти міста. Побачити її можна на сайті www.mapa.t.ua. Рішенням виконавчого комітету від 3 квітня цього року було затверджено 26 об'єктів, з якими ми зараз, міська рада, буде працювати у 2013 і наступних роках. Це інвестиційні об'єкти, які стосуються державних, муніципальних органів влади, комерційні структури і так далі, до яких залучено місто з метою удосконалення інфраструктури нашого міста. Розпочали робити карту із двох об'єктів. Перший знаходиться на бульварі Шевченка, 21. У планах провести реконструкцію будівлі за цією адресою. Те, якою вона була, є і мала би бути, після закінчення робіт виклали на сайт. Такий варіант оновлення, кажуть у міськраді, слід розглядати лише як потенційну пропозицію. Якщо знайдуть інвесторів, вона пройде всі необхідні процедури і в громади не буде заперечень, тоді, можливо, проект втілять у життя. І другий проект, який чуть-чуть дальшого спрямування, це проект, який знаходиться по вулиці Спортивна. Проект побудови і створення багатоповерхового, сучасного комплексу для утримування автомобілів. Багатоповерхова парковка. Згідно генерального плану, в нас дані вулиці, якраз даний північний мікрорайон повинен активніше розбудовуватися. Зараз він більше так півпромислова зона, така трошки занедбана. І ми, звичайно, сьогодні говоримо про розвиток цього району. На цей об'єкт теж оголосять конкурс і шукатимуть інвестора. Юрій Дейнека каже, в планах щомісяця додавати від 3 до 5 нових об'єктів, адже постійно з'являються потенційні як українські, так і закордонні інвестори. Готувати пропозиції планують в першу чергу, виходячи з потреб міста.